Ношу свой подвиг небес. Слава моя будут счастливы, я меня, потому что сами нам помогут. Так, и ой, человечный, а целую доверие тела и кровь, душу и мозга, еще раз Паважаныя браты і сёстры, літургія сённяшняй святой імшы распачнецца урачыстым увядзеннем рэліквіі святой сястры Фаўстыны. Часціцы косткі, якой знаходзяцца ў рэліквіяры, з'яўляюцца каштоўнай памяткай аб святой сястры Фаўстыне. Аддаючы пашану рэліквіям святых і благаслаўлёных, касцёл перадусім праслаўляе самага Бога за вялікія рэчы, которые учыніў у жыцці людзей, якія з поўным даверам у сэрцы і з дасканалай верай адказалі на яго заклік. Няхай гэты вялікі дар дапаможа нам спазнаць жыццё і місію святой сястры Фаўстыны. Няхай прычыніцца да паглыблення таямніцы Божай міласэрнасці і распаўсюджвання паслання, якое запісана ў дзённіку, а таксама паглыблення практыкі набажэнства да Божай міласэрнасці ў тых формах, якія пераказала святая.
Нехай її приклад довіру до Бога, милосердної любові до людей і її заступництва допоможе нам відкритися на милосердність Бога, який є криницею і вершиною святості. План сьогоднішньої урочистості наступний. Відбудеться уваход урочистий, пісня на початок святої мши, після привітання, затим відбудеться благословення реліквіажу святої сестри Фаустини, затим свята імша. Після святої імши відбудеться виставлення найсвятішого сакраменту з віночком до Божої милосердності, які вже подадуть люди, яким вже було пропоновано это через Холька і так само гурт і хор наш парафіальний. Затим відбудеться благословення монстранції Паном Єсусом. І на цьому наша урочистість закінчилась. Тобто вона так хутко пройшла, то так само. Розпочинаємо пісню. Сношу свой позір небес и гор, не допоможе, подумая, допомога Бог, милосердный Бог. Всіх заблуканих шукає його, правді ласкава обнять, вылечить раны крылья ластыря, нам вернуть все. Будут счастливы я, милосердные, потому что сами милосердность познают. Будут счастливы я, милосердные, потому что сами милосердность познают. Только ли Пан не пробачил мир, уратоваться смог, он же завжди пробачає і ми. Путь моя наш Бог, будуть щасливі я, милосердные, потому что сами милосердность познают. Будут счастливы я, милосердные, потому что сами милосердность познают. Сына привез нищих Бог наш грех, Сын знищив смерть и вознес, Иисус наш Пан каждого сердца дух, шуй жажда весь свет. Будут счастливы я, милосердные, потому что сами милосердность познают. Будут счастливы я, милосердные, потому что сами милосердность познают. Откинь же страх и верный путь, свой клопот Богу доверь, надея в них полет воскрес. Иисус Пан живет, будут счастливы я, милосердные, потому что сами милосердность познают. Будут счастливы я, милосердные, потому что сами милосердность познают. Будут счастливы я, милосердные, потому что сами милосердность познают.
счастливые, милосердные, потому что сами милосердность познают. Сношу свой позір небесный дождь, мне да поможет, пану моя да помога Бою, милосердный Бог. Всіх заблуканих шукає його, прагне ласкава князь, вилічить рани криком власних ран, нам вернуть життя. Будуть щасливі, милосердні, тому що самі милосердність познают. Будут счастливые, милосердные, потому что сами милосердность познают. Долго ли пахнет пропавший мир, уратоваться вслух, и он же завжди пробачає ми. Пусть маяк наш Бог, будут счастливые, милосердные, потому что сами милосердность познают. Будут счастливые, милосердные, потому что сами милосердность познают. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Аминь. Слухай Бога. І слуха Твоїх. Вітаю всіх парафіянаў, вітаю гостей, які прибыли на гэты адпуск нашай парафіі. Будем молиться и просить Пана Бога, как сапраўды Иисус Христос объявился в нашем сердце, как мы свое сердце могли отчинить и доверить свое життя, як это учинила святая сестра Фаустина. Святая імша будет справована в наступных интенциях. Молимся за святой памяти Яніна 2 года, Бранислав, Юзеф, Ванда, Калачик, сям'ї Соколовских и Карапатских. Ksiądz Ojciec Piotr молится, якого вітає в нашій парафії, так само за святої пам'яті Ядвіга 4 роки по смерті. Його ексцеленція арцибіскуп Тадеуш Кондрусевич, якого ще раз вітаємо у нашій парафії, просим, як узначалив ці головні урочистості у нашій парафії, а так само він буде молитися за всіх парафіянів, для живих Божим благословлений, потребних ласках, а так само будемо просити для здоров'я і потребних радості життя вічних для померлих, за усіх добродеїв і ахвярадавців. Просим, як тепер відбулося благословення реліквіату. Уважаемый ksiądz proboszcz, уважаемые святые, дорогие братья и сестры, на початку этой святой мши урочистость Божьей милосердности сердечно всіх вітаю. Дякую ksiądz proboszczu за запрошення, дякую за слово, з яким він звернувся до нас на початку сьогоднішнього набоженства. Дякую так само той сім'ї, яка споткала біля входу на територію вашого костьола, этой каплицы, костьол будуется, будет побудованный, сподіваємося. Это великая радость сегодня быть у этой парафии, яка присвячена Божьей милосердности, бо сегодня одно из самых великих и, можно так сказать, сучасных святов, оно не так давно было установлено, и костюм не просто так устанавливает эти святости, Папа отверждає енцикліки і завжди тим самим відказує на виклики часу, а наші виклики часу потребують Божої милосердності. Тому сьогодні будемо молитися в тих інтенціях. Кожен з нас приходить, який був обвіщений, кожен з нас приходить зі своїми інтенціями, але всім нам потрібна Божа милосердність. Тому доручимо самі себе, наші сім'ї,
парафію, костьол Білорусі, долучимо так само нашу країну, яка переживає складний час громадсько-політичного кризису і не веде, як вийти з цього кризису. Потрібно звернутися тільки до Бога, пересипати. І сьогодні ми навіть там свято Божої милосердності закликає нас до виправи. Так само хочу подякувати за ваші молитви у моїй інтенції, коли я за 4 місяців не мог вернутися на родину, молитися Божої милосердності, молитися в всіх парафіях. Це був такий знак солідарності зі своїм біскупом. Я вірував в це, і тому не потрібно щиро дякую. Тепер, як сказав Сан Спроба, що буде самословлення реліквіарія, у яким знаходяться реліквії Святої Фаустини Ковальської. Літургія сьогоднішньої святої імши розпочинається урочистим об'явленням реліквії Святої сестри Фаустини. Частиця костки, яка знаходиться у реліквіарі, з'являється коштовною пам'яттю об Святої сестрі Фаустині, сократації апостольці Єсуса Милосердного. Надаючи пошану реліквіям святих і благословлених, Костюл перед усім прославляє самого Бога за великі речі, які учинив у житті людей, які, сповнені віром у серці і досконалої віри, отказали на його заклик. Нехай такий великий дар допоможе нам спознати життя і лічність Святої Фаустини. Нехай причиниться на поглиблення таємниці Божої милосердності і розповсюдження послання, яке записано у дзьоннику, а так само поглиблення практики на божество до Божої милосердності у тих формах, які переказала Святая Фаустина. Нехай є приклад на віру до Бога, милосердної любові до людей і її заступництва, допоможе нам відкритися на милосердність Бога, який є скриниця і вершиною святості. Допомога нашого імені Пана. Просимо всемогутнього Бога, як благословив реліквіарі, у яким знаходяться реліквії Святої Фаустини, апостолки Божої милосердності. Молимося. Боже, ти загадав Моїсею, що шляхетного дерева виконати скриню, обобитую золотом і покласти в її золотое начиння з манною небесною і таблиці заповіді, написаної Твоєю мocą. Покорно Тебе просим, щоб этой реликвиарий захотел благословить и освятить учеников усех, кто про заступництво Святой Фаустины будут звертаться на Тебе, просячи об здоровье и всякой допомоги, и Твоим благословением были выслуханы и тешились даром Твоей ласки, и Ты живешь и благодаришь на веки вечные. Аминь. Покой, людям доброй воли, хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, Зия великой хвалы Твоей, во Божьего небесный, Боже, Отче всемогутный,
береш на себе гріхи світу, змилуйся над нами, які береш на себе гріхи світу, прийми моління наше, які сядеш праворуч Отця, змилуйся над нами, бо тільки ти святий, тільки ти наш Пан, тільки ти найвищий, Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Амінь. Молимся. Боже, безконце милосердный, Ты простогодовое святкование Великой Ночи оживляешь веру Твоего народа. Просим Тебя, повеличь у нас свою ласку, как мы весь спасти веришь просто, яким были очищенные, могутность духа, яким были отроженные, и коштовность крови, якой были откупленные, распада нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и володарит в едности Духа Святого, Бог прас у все веки вечные. Читание книги Дела апостолов. Все три, кто поверил, были одними сердцем и душой, и никто не называл властно ничего размеренности своей, какая надержала ему, делал все, у их было супольно. Апостолы с великой эмоцией давали сведчение про воскресение Пана Иисуса, и все они имели великую ласку. Не было сирот их никого, кто терпел нестачу, бо у всех, кто поволил землей, а вот домами, продавали их и приносили гроши от продажи, и бывали для ног апостолов, и раздавалось им каждому по водной потребу его. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу.
радом своим и веселиться. Хвалите Бога, Он навеки милосердность Его. Читання першого послання святого апостола Яна. Умилованные, кожный, кто верит, что Иисус есть Мессия, от Бога народа. И кожный, кто любит того, кто народил, любит и народженного от Его. Тем познаем, что мы любим детей Божьих, коли любим Бога и заховываем заповеди Его. Бо любовь до Бога есть у тем, как мы заховывали Егоные заповеди. А заповеди Его не являются тяжкими. Бо все, что народжено от Бога, перемагає свет. И этой перемогой, якая перемогла свет, есть наша вера. Кто ж перемагает свет, коли не той, кто верит, что Иисус есть Сыном Бога? Иисус Христос пришел праз воду и кровь, и праз Духа. И не только праз воду, але праз воду и кровь. И Дух свідчить про Його, бо Дух – это правда, это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia według Jana. Kali był wieczór tego pierwszego dnia tygodnia i drzwi doma, gdzie zbierali się ucznie, byli zamknione, a strachu przed Judejami, przyszedł Jezus i stał pośrednie i skazał im: spokój wam. I skazawszy to, pokazał im ruki i bok. Uzradowali się ucznie, ubaczywszy Pana. Wtedy Jezus znowu skazał im: spokój wam. Jak posłał mnie Ojciec, tak i ja posyłаю was. I skazawszy to, dychnął i każe: przyjmijcie Ducha Świętego, komu odpuścicie grzechy, temu będą odpuszczane, na kim pak imiecie, na tym zostaną. Tomasz, один z 12, nazywany Bliznia, nie był z nimi, kiedy przyszedł Jezus. Inni uczni kazali jemu: my baczyli Pana. Ale on skazał im: kiedy nie ubaczył na rukach jego ranę od swego i nie układł palca swojego u rany od swego i nie układł ruki swojej u bok jego, nie powierzył. I przez 8 dni znowu byli w domie uczni Jakoneja i Tomasz z nimi. Choć drzwi byli zamknione, przyszedł Jezus, stał pośrednie i skazał: spokój wam. Potem każe Tomaszu: daj siudy palec twój i poglądź na ruki moje. Daj ruku twoją i układź u bok mój. I nie bądź niewierującym, ale wierującym.
Tomasz odkazywajuszy skazał jemu: Pan mój i Bóg mój. Jezus każe jemu: Ty powierzył, Tomasz, tamuż tu ubaczył mnie. Szczęśliwy ja ty, jak to nie baczył, a powierzył. Szmat inszych cudów, про jak ja nie zapisano w tej knizie, uczynił Jezus przed uczniami swoimi. Heta jest napisana, aby wy powierzyli, że Jezus jest Mesja, Syn Boży, i aby wierujący wy mieli życie u imię Jehona je. Heta słowa Pana. Chwalicie Pana, bo Jego miłosierny wieki, Bóg położonej braci i siostry, dzielniki świątecznej światocznej Eucharystii. Takie słowa refrenu responsoryjnego psalmu świątecznej świętej mszy wielmi dobrze передають почуття naszych serc, naszej думки, коли ми збираємося сьогодні на рити набоженства у неділю Божої милосердності. І не нагадують нам об тим, що Божа милосердність безмежна, нагадують нам об тим, що навіть коли чоловік отринає Бога, коли чоловік відходить від Бога, коли чоловік залишається невірний своєму християнському покликанню, Бог ніколи цього не чинить. Бог ніколи не заставляє чоловіка одного, Бог не отринає чоловіка, а протягує йому руку своєї допомоги. Свята Божої милосердності було встановлено святим Яном Павлом II у 2000 році, у році 2000-го ювілею християнства. Було встановлено під час канонізації Святої Фаустини Ковальської реліквії, якої сьогодні прибули до цього санктуарія Божої милосердності у Мінську. Святая Фаустина Ковальська грала вельми велику роль у розповсюджуванні ідеї Божої милосердності, а святий Ян Павло II так само був промотором Божої милосердності. І він, встановлюючи це свято на початку нових часов, на початку третього тисячоліття, звернув увагу всього чоловічства, що менавіта раз Божої милосердності ми повинні шукати допомоги у Бога у вирішенні наших проблем, з якими ми спотикаємося. Проблеми, які ми самі своїми силами, інтелектуальним розвиттям науки, технологій, медицини і так далі не можемо вирішити. Бо якщо чоловік може, не здарма. Ісус Христос каже, без мене нічого ви не зможете учинити. Святая Фаустина Ковальська была той выбранной особой самим Иисусом Христом, как Иисус ей объявился, а потом, дякуючи порадам и духовника благословенного Михайла Сапоцки, святая, який народився на нашій землі, недалеко від Воложина, святая може, який можна сказати, що він своєю дійністю, своєю духовністю, своєю молитвою єднає три народи, бо народився тут, на території сучасної Білорусі, у Вільні, учився в семінарії, у Вільні так само був сповідником Святої Фаустини Ковальської, а потім жив у Білостоку, помер. Це означає, він об'єднуває якби три народи – Білорусь, Литву і Польщу. І менавіта, дякуючи його порадам, Святая Фаустина Ковальська записала у своєму дзьоннику те, що Ісус їй сказав. І цей дзьонник повинен бути настольною книгою кожного християнина, бо там ми знайдемо відкази на всі сучасні питання нашого світу, питання, з якими ми спотикаємося для вирішення кризисних ситуацій. Божья милосердность – это самая такая, скажем, яскравая прикмета Бога, головная прикмета Бога. Бог створил человечество, створил самого человека, створил этот свет не для себя, не для своей корысти, а створил для человека. И когда человек, маем на увазі Адама і Єви, перших наших батьків, тих, які знаходилися у місці вічного щастя в раї, коли этот человек
адмовіўся ад Бога, калі адвярнуўся ад яго, калі яго не паслухаў, Бог справядліва караючы яго, аднак застаецца міласэрным да яго. Ён кажа аб тым, што пашле спалцу. І цягам доўгіх тысячагоддзяў, цягам гэтага доўгага першага адвенту на чаканні спалцы Бог неаднойчы паказаў сваю міласэрнасць. Ён вывеў габрэйскі народ з егіпецкай няволі, з егіпецкага рабства. Ён вывеў з вавілонскага рабства. Ён пасылаў сваіх каралёў, прарокаў, каб дапамагалі народу, каб учылі народ, каб паказвалі яму той шлях, якім гэты народ павінен крочыць, каб прыйсці ў зямлю абетаваную, а потым у вечнасці прыйсці ў радасць шчасця вечнага. І калі прыйшла поўня часу, як кажа Святое Пісанне, Бог пасылае свайго адзінароднага Сына, Езуса Христа, які пасхальнай таямніцай, гэта азначае сваёй крыжовай смерцю і ўваскрасеннем, вывеў нас з грахоўнага Егіпту, з грахоўнага Вавілону, вывеў нас з грахоўнай няволі, гэта азначае спавіў усё чалавецтва. Гэта нішто іншае, як праяўленне Божай міласэрнасці. Нездарма Святы Отец Бенедикт XVI кажа, што прабіты Бог Езуса на дрэве крыжа гэта апагей, гэта вяршыня любові Бога для чалавека і закликае нас таксама адклікнуцца на гэтую любоў. Уся гісторыя хрысціянства распавядае нам об Божьей милосердности. Вся история христианства – это сведчение безмежной Божьей милосердности. Кольки здратов, кольки непослухмяности, кольки схизмов, кольки отходов от Бога. Это все было тягом этих 2000 годцев христианства, але Бог николи не заставил человека одного. Не заставил не только человека одного, но и заставил целые народы. Вспомним 1917 год, когда атеистичный режим пришел на нашу землю. Землю, которая была похищена в те часы, амаль 100 тысяч годов тому, пришел к этой земле учинить духовную пустыню, как с коронем вырвать христианство, как учинить человека безбожным. Эта идея, что религия – это опиум для народа, тогда уже сеялась среди людей. И в той час, далекий уже час 1917 года, який мы пам'ятаємо только з этой космической революции, як цивилизационные катастрофы на нашей земле и на землях былого Советского Союза, не только в інших країнах навіть. Тоді в далекой Фатиме Божья посланка Мария з'явилася тром пастушкам и их просила о молитве и навертании. Просила об тем, как люди молились, и люди навертались, как предухилить эту беду, яка надходила. Однако в той сам час, ведаючи, что человек не послухал Євангелія, не послухав у раї Бога самого, і нам розказала всі тяжкості, з якими споткається Костюм на Сході, в Новому Советском Союзі, особливо. Але в той сам час дала надію. Моє безсагальне серце затріумфує, і Росія навернеться. І наушила слово Росії, повідаємо, що в ті часи на території була Російська імперія. Мені довелося 3 рази споткатися з сестру одну з тих 3 візіонерів фатимських. І однойче вона сказала так, що слово Росія треба розуміти як увесь світ, бо грех не має національності. Грошить американец, грошить белорус, грошить литовец, грошить поляк, грошить русский. Все мы грешим. Все мы грешные. И грех не має национальности. Тому это послание относится не только до нашей земли, а относится до всего света. Но так само актуально и сегодня. И менавіта тоді Марія дала надію. І глядячи на всі ці пересліди, вона дала надію, що прийдуть часи одрачення. Іншою справою, в веке Божьей милосердности над целыми народами з'являється об'явлення Єзуса Милосердного Святой Фаустини Ковальської. Эти объявления розпочалися у 1931 году, продовжалися до 1938 года, до смерти Святой Фаустины Ковальской. 1931 год. Мы маем теперь 2021. Это означает, что в этом году свято Божьей милосердности мы означаем у 80-годия распочаться этим объявлением.
розпочаться об'явлення, яке записане, як я вже казав, у гэтым дзённіку Святой Фаустини Кавальській, дзённіку, який, повторюся ще раз, повинен стати настольною книгою кожного християнина, особливо в наш час, коли ми переживаємо шмат кризисів і не ведаємо, як їх вирішити. Чому менавіта в той час? Чому у 30-ті роки минулого століття милосердний Єсус, я ще раз нагадав об этой прикметі Божої милосердності. Чому менавіта тоді? У Совєтському Союзі уже розгар переслідувань, віри, всіх конфесій, всіх релігій, кілька костьолів, кілька церкв, кілька мечетів, кілька синагог, кілька інших молитовних домов, інших віровизнань було зачинено, було перемінено фабрики, заводи, у кінотеатрі, у деяких бюро, кілька було розбурено. Сьогодні так само в нашій землі можемо знайти шмат ще розбурених костьолів, об яких ніхто не клопочеться. Це наша культура. Коли замикали, забороняли віру, то чого ж боронити, чого ж бурить костьол? Це ж культура, була знищена культура. Кілька святарів, біскупів, консекрованих особ знайшлося у в'язницях, знайшлося у місцях ссылки в Сибірі, в Казахстані, на Далекому Сході. І не все століття без нічого, без святарів, без духовної опеки, залишилися самі, были расселены семьи. Это была целая трагедия. Монастырские дома были закрыты, семинарии так само не иснували. Иерархии костельной не было. Это нагад было тем, что сапраўды ситуация вельми складная. Але Бог был с нами. Бог есть таки навіть смешный анекдот, что в те часы, в 30-е годы, Сталин постановил организовать такую пятигодку безбожия. Верим, что эти пятигодки были похожи к керівнику Советского Союза. И пятигодку безбожия сказал, что не треба за 5 годов снищить религию зусилий. Мы послали своих представников, полетели, справили, что все, в церкви, в інших местах. Они пошли, самые старейшие люди, бабушки. Кажется, все само вырашится. Через 5 годов приходит, и снова бабушки в костеле. Как долго эти бабушки могут жить в костеле? Как долго эти бабушки могут жить в церкви? Питание такое. Бабушки давали меньше людей. Про этих бабушек религия переказывалась молодому поколению. Это всход. А на Заходе так само. В этот час, 30-е годы, нацизм поднимал голову. Нацизм становился все мощнейший. И коммунизм, и нацизм, они воевали один с одним. И они не могли перенести один одного. Але от іменно схожалися. Їх ворогом була релігія. Як комуністів, так і нацистів. І тому це був акурат відповідний час, коли Бог, Ісус Христос, праз Фаустину Ковальську промовив до чоловіка. И мы ведаем, что мы жили в этой надее. Надеюсь, что Божья милосердность зайдет на нашу землю. И раз 3 поколения переследу, гонению веры на нашей земле отбылось отражение. Змінилися громадсько-політичні умови, і ми отримали свободу віровизнання. І в этом году ми відзначаємо 30-годдя отраження нормальних иерархичных структур католического костела у Беларуси. Это послезавтра, 13 красовика 1991 года. Ты был вельми теплый день, я добро памятаю это. Нунций мне позвонил с Москвы и сказал, а действительно это у Гродни, у Варном костеле, где в тот день стал катедрой, что Святый Отец Ян Павел II обновляет иерархию католического костела у Беларуси. Тогда была заснована Минско-Могилевская митрополия, в склад якой вошли Минско-Могилевская архидиецезия, Гродненская диецезия, Пинская диецезия. В 1999 году с Минско-Могилевской была выделена Витебская диецезия. Таким чином, 30 годов тому з'явилося то, о чем мы навіть не могли мать. Кто мог думать, что будут диецезии, будут бискупы и так далее, и потом все іншие структури. Это так само проявление Божьей милосердности. В сегодняшней Евангелии рассказывает нам о том, что Иисус пришел до апостолов вечерних, пришел увечер своего смертного повстания, и потом пришел простить. И он прилетал
Передам их слово и супокой вам. Мы дякуем Богу, что нема уже больше 75 годов Всесвітньої війни, але скільки інших воїн, скільки інших терористичних актів, і в этом годі ми, як відзначаємо десятиліття терористичного акту у Мінському метро, коли загинуло і було поранено шмат людей. Скільки несправедливості, скільки гвалту, скільки терпіння у людей, скільки людей у світі голодає, скільки людей, особливо молодих, немає едукації, скільки людей знаходиться без праці, так само і в нашій країні громадсько-політичний кризис, так само демографічний кризис. Пару днів тому було об'явлено, що в минулому році населення Білорусі зменшилося на 60 тысяч человек. 60 тысяч человек. Это великий районный город. И он сник с мапы нашей краины. Это те проблемы, а проблемы семьи, сколько семьи развязано, полома. Это кризис не только, беда не только былых уже мужа и жонки, так само и беда детей, кто их выховывает. Альбо мама одна, альбо тата один, а найчастее борется. И потом мы питаемся, чому такая молодь, чому вона так вихована. Война не виховується у нормальних обставинах, а нормальні обставини з'являється сім'я. А скільки абортів? 25 тисяч у год. Это и другие так само великий районный город. И он снищается. Что застанется в нашей пригожей краине? Пригожие лесы, поля, реки, озера. А це будуть там люди. Це будуть люди з християнської формації. Це будуть люди, які виросли з християнських сім'їв. Білорусь – это христианская країна з християнськими коренями. І ми все це тратимо. Тратимо на наших площадках, этого переживаємо величезний кризис. Його треба вирішати і Білорусь, і інші країни світу. Сьогодні всі знайшлися в этом кризисі, де шукати допомогу. Святий Отець Ян Павел II каже, що Божья милосердность – это одиная надея сучасного света, який знайшовся в кризисі. І коли ми подадим на образ Ісуса милосердного, Він сьогодні тут перед нами, ми бачимо, що Ісус благословляє правду рукою. Благословляє всіх. Він не каже, що тебе благословляють, тебе не благословляють. Ні, усіх. І тих добрих, і тих недобрих. І тих, хто в стані ласки, і тих, хто у граху. Как ти добрі були ще ліпшими, а ти, які у граху, как убачили його милосердності, не вернулись. Левой рукою показує на своє серце. Серце – це символ любові. Сьогодні мало що писати, скажем, вельми коротко, там, в интернете, с смс-ками, говорят, далее, не пишешь, что я кохаю тебе. I love you, не пишешь. I, мое сердце, you. Сердце – знак любови. С этого сердца пробиваются два промени. Червоный и белый – это знаки сакраменту. А в сакраментах мы отримливаем эту ласку, без якой нема сповлення. Ласку, яка потрібна для сповлення. Далі ми бачимо то, що Ісус не статичний. Він динаміць. Одна його нога напереці. Він йде до нас. Він йде до тебе, чоловік, до мене, до тебе, до кожного із нас. Він йде так само до нашої країни, в цей складний час нашої історії. Чи будемо чекати його? Чи будемо замикатися якою бетонною стіною? Чи відкриємося? І нарешті слово, яке написане під образом. Ісус довіряє тобі. Кому ми в такій ситуації повинні довірити? Найперше Ісусу. Ці слова повинні стати нашими словами. Бо в цих словах наша надія. Святий Павел II сказав, що Божа милосердність – це межа, границя злу. Коли Божа милосердність, коли ми відкриємося на Божу милосердність, Боже зло не пройде. Бенедикт 16 каже, що Божа милосердність мощніша за зло, вона переможе зло. А Папа Францишек в ужасной подтыке каже, що Божа милосердність допомагає нам зміняти світ на ліпший. Сьогодні ми живемо в часи пандемії. Напевно, ще 1,5 года тому ми не чули про таке слово. Ніхто з нас масок не носив. І гадав, сьогодні ми ще чекаємо, коли буде вакцина. Може, щось там є. Коли можна буде прийняти цю вакцину. Ми сподіваємося, маємо надію на те, що
кожная доза вакцины – это доза новой надежды для человека. Але есть еще и духовная вакцина. Этой духовной вакциной является Божья милосердность. И тому сегодня, дорогие братья и сестры, у этой свято дякуючи Богу за Його любов до кожного з нас, за проявлену милосердність до нас, до нашої країни, до Костьола, який, ще раз повторюся, в цьому році відзначає юбілей 30-річчя відродження нормальних костьольних структур. Кинемося в об'яття милосердного Ісуса. І Він нікого від нас не отріне. І Він усмотрить нас своєю ласкою, щоб ми були лепшими, щоб ми могли пробачати навіть тому, хто винуватий перед нами, щоб ми могли, користуючися Святим Писанням, ученням Костьола, соціальним ученням Костьола, традицією, нашими християнськими традиціями, могли будувати цивілізацію життя, цивілізацію мира і цивілізацію любові. Амінь. Веру в единого Бога, Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, усего важного и неважного, и у единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народженного, перед усими веками, Бога от Бога, светлого от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносудного Отцу, разве якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и утеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и ставший человеком, укрыжованный так само за нас, при Понтским Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, по воле Писания, и взошел на небо, сядить праворучается, и знов придя в хвале, судить живых и померлых, и его благодарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який Зайца и Сына походить, якому разом Зайцом и Сыном належить поклонение и хвала, який промовлял праз пророков, веру в один и святый католический апостольский костел, вызнаю один и крест для отпущения грехов, и шагаю воскрешение померлых, и життя вечного в будущем свете. Аминь. Полную доверу, милосердности Божией с надеей, помолимся в интенциях наших и всего Костела. Молимся за святый костел, который нашел людям радостную правду от мертвых повстания Христа. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за пастора костела, особливым чином за присутного серед нас арцебископа Тадеуша Кондрусевича, как мужно и с отвагой проповедовали Евангелие Христа, выполнили сакраменты и вели до веры и в люд Божие избавление. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за всех, кто тривають тяжкі греха і знаходиться далеко от Бога і костела, ко признаючи свої грехи і слабості, познали так само безконечную Божию милосердность и с доверием вернулись до дома Отца. Тебя просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за всех хворых, терпящих, убогих и бездомных, как отримали потребную допомогу от близких, а веру в Божию милосердность принесли им соправдное утешение. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нашу парафію, особливим чином за всіх добродіїв і охранодавців, як суботне діло, яким є будова Салтари Божої милосердності, злучили нас у соправдну Божу сім'ю. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за всіх померлих, особливо з нашої парафії і наших сім'їв,
за Ефиму, Янину, Бронислава, Юзефу, Варду, Калачик, Сергію Соколовську, Конопавську, ка Бог одарив їх своєю милосердістю і радістю життя вічного у небі. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас тут присутних, ка ми охотно місце, потребуючи нашу допомогу, і самі спознали безконцю Божою милосердість. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Милосердний Боже, дякуємо Тобі за всі дари Твоєї добрині і просим, научи нас годно їх використовувати через Христа, Пана нашого. Аминь. Пане, все доброе, что мы отрымливаем в житті, походит от Тебе. С удячностью мы приносим в алтарь наши дары. Свечка, символ Твоего светла, якое старейшее поколение, як вечную силу милования, пронесло нас життя и передала нам. Кветки. Часто прихожості створеного світу. Нехай вони уособляють собою духовну прихожость наших сім'їв. Загрінка. Вираз нашої вдячності доброму Богу за всіх добродіїв, як передався у поносні твари Божої милосердності. Вода і вино приносить Тобі пам'ять нашу подяку золоту святого Христу, яка обмила нас от греху безшалотного. Дякуємо за Твою найсвятейшу кров, яка омиває нас у час кожної Євхаристії. Остия, плен праці рук людських, яка стане Твоїм тілом. Приносим її удар разом з нашою працею, наукою, кожним намаганням, каких перемінив добро для наших ближніх. Пані, до таких даров на алтари додаємо наше серце, нехай завсюди буде з Тобою, кріпиться і веде нашого життя. Misericordia,
Бога Иисусе могутное. Нехай Пан Бог прийме отряду з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему костелу святому. Милосердный Отче, прими дары Твоего народа, учеников всех доброго вызнания веры и просто прямоловое житье, досягнули вечного счастья, раз Христа Пана нашего. Бог с вами. И Духом Твоим. Богору сердцем. Узносим Пана. Подякуем Богу Богу нашему. Заправды годно этой справедливо, слушно и справедливо, как Тебе кланяться всюди и славе, а особливо у этот день больше урочисто ввешали Твою хвалу, коли Христос был охерованный, як наша Пасха, бо Он справдное огнёво, и Он взял прахи свету, и своею смертью перемог нашую смерть, вернувши нам житье на свое с мертвых повстание. Тому откупленное человечество во всем свете радуется воскресению Христа, а горе анёлам разом с всеми святыми спевают Тебе им хвалы, не стыдно ускрипкаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, восславна на вышинях, благословленный Той, кто приходит в имя Пана, восславна на вышинях. Заправды Божа Ты святый, принесел всякую святость, тому уедности душим костелу. В первый день тыдня, Иисус Христос воскрес, и спасал на апостолов Духа Святого, через Христа просим Тебя, всемогутный Боже, освети святами, росою Духа Твоего, доверить станется для нас, телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. Днём-то добровольно выдал себе до муки, взял хлеб, и потянул Тебе страдающим, ломал и раздавал своим учням кажучи. Берите и ешьте с этого все, бо это есть тело мое, якое за вас будет выдано. Подобным чином по вечері взяв хліб, знов Тобі подяку складаючи, подав своїм учням, кажучи: берите и пейте з його усіх, бо это есть тело крови моей, нового и вечного заповета, якая за вас и за многих будет пролита для отпущения грехов. Это чините на мою память. Это великая таємниця веры. Обещаю смерть Твою, Иисус, признаем Твое воскресение и читаем Твое присягание. Вспоминаючи смерть и жертвы ползания Твоего Сына, отбирая вторжение хлеб життя и теле исполнения, дякуючи, что учинил нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, научить нас, примаючи тело и кровь Христа, Дух Святый собрал у одно. Pamiętaj, Panie, про Kościół Twój rozsiany po всім світі, удосконали Jego любові, разом з Папом нашим Францишком
biskupom naszym Kazimierem, присутнім між нами біскупом Тадеушем і усім Буковинська. Pamiętaj tak samo про братов и сестер наших, які поснули у надії на воскрешення, і про всіх, хто у Твоїй ласce дишов з этого світу, і дозволь їм бачить світло обличчя Твоєго. Просим Ciebie, zmiłuj над усіми нами, как мы заслужили удел в житті вічним, у єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом, ее обранником, со святыми апостолами, святым Архангелом Михаилом, сестрой Фаустиной, Яном Павлом II и всеми святыми, які спрадливо подавалися Тебе, как зими и мы, хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Прес Христос, Христом Ему крывишь Тебе, да не Божа Ojcze Всемогутный, уедности Духа Святого, уся пошана и хвала, раз у все веки вечные. Молимся, дай за небесное, нас научил Иисус Христос. Святися имя Твое, приди богатство Твое, пусть воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего спасенного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Просим Тебя, да не стал нас от всего злого, дай настава супокою дни наши, да поможи нам в милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от врагу, и захованы от всякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи, и престя спасти нашего Иисуса Христа. И моц, и хвала на веки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, на веру Костела Твоего, и будь ласкавый сгодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, яки живешь и володаришь на веки вечные. Супокой Бога, нехай завсёды буде с вами. Передайте ближнему знак супокою. Ось бараник Божий, ось той, який бере на себе грехи світу, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не вартый, как Ты вошел до меня, але скажи только слово, и будь оздоровлена душа моя.
что пришли с радостным спевом, аллилуйя, до животворной гробницы, Божьим святом освятиться, аллилуйя, аллилуйя. Христос нас свято скорбичный, свое тело обдарует, нас свое имя частует. Осянки молодые, что пришли с радостным спевом, аллилуйя, до животворной гробницы, Божьим святом освятиться, аллилуйя, аллилуйя. Неразначенные веры, ангел помстыром кидание, подулады князя земли, вот и Христу наставляет. Наша Пасха Иисус Христос, Божие ягня святое, Люсой кормит с праздниками, Зоя умным телом станет. Осянки молодые, что пришли с радостным спевом, аллилуйя, до животворной гробницы, Божьим святом освятиться, аллилуйя, аллилуйя. О, небесная вера, что мировала успеха, смерти ланцов изрываешь, и жизнью нас наполняешь. Христос всегда разбудивший, небо людям отчинивший, вера Богу означает, вокруг темных смешает. Осянки молодые, что пришли с радостным спевом, аллилуйя, до животворной гробницы, Божьим святом освятиться, аллилуйя, аллилуйя. Для нас радостною Пасхой, будто все ныне изумилым, тешишь ты своею лаской, возносяешь наши силы. Господи, Бога прославляем, Тебе хвала вечно. Небо и земля спевает, Тебе Отче вековечный, Тебе Боже все анёлы, с ними молодцы и небесны, Херувимы, серафимы, и хвалы от вечных сносят, святый, святый над святыми,
всемогущий, он пророков полных хвалы, зрими мужа непослушность, отдаю тебе пошану, услушным хоры льется, по усей земли нам пола, напеклась наших сердцах, спев святых твоего костела, Сына с духом утешения, величайся промнистай, прославляем жизнь творение, хвалы ты, Христе, разлеги учить неслышно, спев, что славит твои справы, понятусить провинам, заковать нас путь восставы, как же выбавить свет целый, про свои святые раны, Сына сподвижный телом, ты принял полноне паны, струновал ты брамы смерти, на крыше ее вырвал жало, камнем ситнул тяги верить, радость вечная засяла, право рушайся у славе, трон твой спался наш одиный, придешь снова ту яре, обсудить людские чины, грешным ты не дай загинуть, путем спался не судьёю, и рабы нас от провинам, дорогой своей кривёю, за святыми в пляску моцы, заковать твоих обраны, понеслал народ твой просит, благослов твоих подданных, шляхом на слезы беспечным, у небесный Иерусалим, согревала даром вечным, мы что темно прославляем, не погиб же своего люду, Боже, без твоей опеки, Пану веру не буду, оставлены навеки, Пану веру не буду, оставлены навеки. Молимся. Просим Тебе, всемогутный Боже, учи, как принятый нами пасхальный сакрамент, завсёды Дух действует в наших душах, раз Христа Пана нашего. Объявы душпастерские, коли кто может, то для вас можно присесть на хвилинку. Дорогие парафіяни, шукаем дежурного, поэтому звертаемся до вас с великой просьбой, до тых особо, которые могли бы и хотели бы дбать об нашей таблице, как подошли за тим до святого закрестия. С той причины адорация Пана Єсуса в найсвятейшем сакраменте в интенции нашей родины будет отбываться наступным чином в будние дни от закінчення святої мши до 21 годины. У середу 14 красовика святая имша у 19:00 будет отправлена за душі учистцю терпячия. Дякую сердечно усім, хто причинився до приготування сьогоднішньої урочистості, служби літургічної міністрантам, ксяндзу Олександру, нашій гурту Михаельки дитячому, а так само хору нашому парафіальному і тих, хто їх веде. Так само дякую всім, хто прибирав каплиці, поза каплицею, хто дбає об чистині, об сьогоднішній урочистості. Помолимся за тих, хто на гэтым тижні святкує дні народження, іменини, ювілеї, хто чекає народів дітей, за Миколая і Сергія і батьків хресних.
z nawodu chrostu. Poważany arcybiskup Tadeusz Kandrusiewicz, хочу от имени парафии подяковать за отказ на прибытие на наш отпуск, что нашли вы час, как прибыть и узначать эту святую мшу. Хочу подяковать за промовленное Слово Божие. Обещаем, что будем стараться тривать, обещаем, что так само будем читать дневник Святой Сестры Фаустины, який читаем подчас завжди віночка до Божої милосердності о 15 године, урывок з этого дневничка. И обещаем, что так само будем стараться этим дневником справді жить. Хоть сестра Фаустина шмат там написала, как досконалиться, как это все выконать, то другое небо треба было бы еще открыть, как мы туда могли прибыть. Дякую велике ще раз. Ваше Экселленция, глубоко уважаемый архиепископ Тадеуш, от ім'я християнам нашої парафії Матері Божої Воронцової, щиро дякуємо за ваше служіння. Щиро дякуємо за ваше служіння під девізом «Хто ж як Бог». Ви спричинилися не тільки для обновлення католицьких структур у послевоєнній Білорусі, ви спричинилися на обновлення многих святинів, до вертання їх. Ви святили перший криш, нашу каплицю, вугловий камінь нашего санктуария Божьей милосердности. Щиро дякуємо вам за це. Арцебископ Тадеуш, мы обещаем вам нашу молитву, вам, нашим бискупам, нашим святарам, за то, что вы, как непохисные и непорушные знучи, освятляете нам шлях до святости, до правды, до братерської любові. І нехай Матенька Божия опиляє вас своєю опікою, а Дух Святий одаряє вас усіми своїми дарами. Я у Красовику, у Соколику просочил на Католик Бай, где вы были, и так вот заважу, что Столбцы, Молодечно, вот и Минск, тут же Могилев, Куртка, за вами надо тяжко усочить. И мы решили вас разным віншуванням подаровать еще вот этой палки, как вы были палки для скандинавской ходьбы, как вы еще долго были в форме. Чему? Потому что вот, дякую Богу, генералов у католицким духовным войском на Беларуси побольше, а вот маршал у нас один. Это вы. Дорожите сегодня, вы нам вельми потребны. Наприкінці Святої Мші теж хотів подякувати Пану Богу за сім'я, яка мене привітала на вході тут, на вашу територію, сказала, наконец-то я прибув до вас. Наконец-то, видите, в минулом году 4 месяца не мог никуда прибыть в Беларуси. Вот не однойче, однако, наконец-то, что это сталося наконец. Дякую Пану Богу і дозволю разрешення з вами. Це було вчорашнє свято, бо тут санктуарій Божої милосердності і завжди вспоминаю таку велику переконацію першого гроза. Єжуса милосердного сама і гроза благословенного Михайла Сапоцький, реліквії його. За тисячі кілометрів, коли проїхали по Білорусі, 30 тисяч кілометрів було зроблено. Но потім постало питання, що з цим процесом робити. Відомо, напевно, можу бути вперед, здесь там, поки санктуарій Божої милосердності, тоді Геннадій що Лена приїжджає, забирає працю, здоров'я, і тоді мене привез, він вже тут знаходиться. Задоволився тут. Ну,
Я мяркую, що тільки становився часово, то треба вибудувати костьол, і можна внести у костьол. Це вже такий історичний образ. Дякую ще раз за запрошення. Дякую за все те слово зучення, за спільну молитву. Стараємо всім присутнім тут, так само хору, які завжди, поки я пам'ятаю, що там вже молилися, день молилися, завжди, коли їхав на все перейшов у вашу парафію, для того, щоб було такі бути. І молодцями, і, ну, може, хтось і старіший вже, і хтось так само по часі йде, але завжди молодий духа, і пригожі співають, велике дякую. Дякую вам всім, які зібралися сьогодні, ви присутні там на Закарпатті так само. Шмат людей, бо він спішов туди комунію взяти, ще треба було прийти з допомогою. Це означає, що там були ще люди. Так само дякую за це свячення на початку Святої Мши і наприкінці Святої Мши. Ну, ведаю, маршал, генерал, це хто Бог веде, Бог не веде. Але ти палки ведеться, я прихожу з такими голосами. Не старталися, веде сапожки. Я так вчора прийшов, не вчора прийшов там на Львіву, купить, шукали, и одну пару нашли, и лежал магазин, и только одну пару нашли. Теперь буду ще додатково, это всякую аккуратную чашку, весна приходит, можно так сказать, сезон розпочав, несколько разов ходил, дякую так само всім ще раз присутнім, з вашою молитвою. Jak ja przyszedłem podczas familii, podczas kazania, что Святой Отец Бенедикт XVI сказал, что проклятый Бог Иисус – это полей, это вершина любови Бога до человека, але на часовому языке нам так само сказать той самой любови. Это Божья милосердность, это не только рух в одним напрамком, и Божья любовь до человека не только рух в одним напрамком, это двухнапрамковый рух. Мы так само повинны такой самой любовью, такой самой милосердностью относиться до інших людей, по кожній стороні, по образу і подобенству Божому, кожний наш брат, кожний наша сестра. Это так само заклик сьогоднішнього свята всім нам. Serdecznie witam, pozdrawiam wszystkich, którzy modlą się w języku polskim. Dzisiaj Wielkie Święto, Święto Miłosierdzia Bożego. Bóg jest miłosierny, musimy pamiętać o tym. Nikt nas nie zostawi. Możemy my porzucić Boga, ale Bóg nas nie zostawi. I pokazał to w historii naszego Kościoła, w historii Kościoła w Byłym Śląsku Radzieckim. A tak samo na pewno każdy z nas może znaleźć jakieś etapy swojego życia, kiedy Bóg jeszcze raz okazał swoje miłosierdzie do nas, więc zawierzmy siebie, nasze rodziny i nasz kraj Bożemu miłosierdziu. Niech Boże miłosierdzie prowadzi nas. Dziękuję jeszcze raz wszystkim Wam i teraz odbędzie wystawienie Najświętszego Sakramentu, wynoszę do Bożej miłosierności i potem do wystawienia Najświętszego Sakramentu. Dziękuję, do nowych spotkań w Filipach na Słowie. Dziękuję. Jezu miłosierny, присутний сирот нас в Найсвятейшем Сакраменте. Дякуем за все отриманные ласки и перепрошаем за грехи наши. Просим Тебе за нашу батьковщину, за нашу парафию,
за сем'і нашай парафіі, за дабрадзеяў і ахвярадаўцаў, аб навяртанні для грэшнікаў, за душы ў чысту церпячэй і заканаючых. У цішыні даверым нашыя просьбы, сабраныя на гэтым набажэнстве. Молитва святого Яна Павла II для святой сестры Фаустыны. Ты, Фаустына, дар Бога для нашей эпохи, дар земли для целого костела. Выпроси нам, как мы могли зразуметь глубину Божьей милосердности. Допоможи нам, как мы особисто ее спознали и сведчили об ее ближнем. Твое послание светла и надеи нехай распаўсюджваецца па ўсім свеце, нехай заклікае грэшнікаў для навяртання, нехай суцяшае сваркі і ненавісць, нехай робіць людзей і народы больш здольнымі аказваць чыненне, чын братэрства. Мы сёння углядваемся разам з табою у аблічча воскрослага Христа, паўтараем твою молитву даверлівага даручэння і прамаўлення, якія незломная надзея. Езу, давяраю Табе. Ojcze nasz, który jest u niebie, święci się imię Twoje, przyjdź władactwo Twoje, будь воля Твоя, jak u niebie, tak i na ziemi. Хлеба нашего, что земного, дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нашу спокусу, ale zbaw nas od złego. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławiona Tymi żeńczynami i błogosławiony plod ulonia Twojego Jezus. Święta Maryja, Matko Boża, módl się za nas grzesznych, teraz i w chwilę śmierci naszej. Amen. Wierzę w Boga Ojca Всемогутного, Stworzyciela nieba i ziemi i w Jezusa Chrysta, Syna Jego jedynego, Pana naszego, jaki był zaczątek Ducha Świętego, narodził się z Dziewy Maryi, zamuczony przy Pąckim Piłacie, ukrzyżowany i pomiory był pochowany, zejszł do otchłani, na trzeci dzień woskres z pomierłych, uzejszł na nieba, siedzieć praworucz Boga Ojca Всемогутного, a tu przyjdzie sudzić żywych i pomierłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół katolicki, wierność świętych, odpuszczenie grzechów, воскрешение тела, житие вечное. Отче предвечный, охвярую Тебе тело и кровь, душу и воскость наимилейшего Сына Твоего, а Пана нашего Иисуса Христа. Правда просить за грехи наши и за во свету. Тебе, Богородица Науки, будь милосердный до нас и до всего свету. Тебе, Богородица Науки, будь милосердный до нас и до всего свету. Тебе, Богородица Науки, будь милосердный до нас и до всего свету. Тебе, Богородица Науки, будь милосердный до нас и до всего свету. Тебе, Богородица Науки, будь милосердный до нас и до всего свету. Тебе, Богородица Науки, будь милосердный до нас и до всего свету. Тебе, Богородица Науки, будь милосердный до нас и до всего свету. Тебе, Богородица Науки, будь милосердный до нас и до всего свету. Тебе, Богородица Науки, будь милосердный до нас и до всего свету. Тебе, Богородица Науки, будь милосердный до нас и до всего свету. Отче предвечный, охвярую Тебе тело и кровь, душу и воскость наимилейшего Сына Твоего и Пана нашего Иисуса Христа. Как вера просить за грехи наши и всего свету, деляя полезной муки, будь милосердный до нас и до всего свету.
милосердный до нас и дал всему свету, теряя полезной муки. Будь милосердный до нас и дал всему свету, теряя полезной муки. Будь милосердный до нас и дал всему свету, теряя полезной муки. Будь милосердный до нас и дал всему свету, теряя полезной муки. Будь милосердный до нас и дал всему свету, теряя полезной муки. Будь милосердный до нас и дал всему свету, теряя полезной муки. Будь милосердный до нас и дал всему свету, теряя полезной муки. Будь милосердный до нас и дал всему свету, полезной муки. Будь милосердный до нас и дал всему свету. Отчество вечное, охраняй Тебе тело и кровь, душу и воскрес наимилейшего Сына Твоего, Папана нашего, Иисуса Христа. Раби обратить за грехи наши и всякого свету. Будь милосердный до нас и до всякого свету. Деви Его болезни муки. Будь милосердный до нас и до всякого свету. Деви Его болезни муки. Будь милосердный до нас и до всякого свету. Деви Его болезни муки. Будь милосердный до нас и до всякого свету. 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 Тело и кровь, душу и воскрес наимилейшего Сына Твоего, Папана нашего Иисуса Христа. Раби обратить за грехи наши и всякого свету. Деви Его болезни муки. Будь милосердный до нас и до всякого свету. Деви Его болезни муки. Будь милосердный до нас и до всякого свету. Деви Его болезни муки. Будь милосердный до нас и до всякого свету. Деви Его болезни муки. Будь милосердный до нас и до всякого свету. Деви Его болезни муки. Будь милосердный до нас и до всякого свету. Деви Его болезни муки. Будь милосердный до нас и до всякого свету. Деви Его болезни муки. Будь милосердный до нас и до всякого свету. Деви Его болезни муки. Будь милосердный до нас и до всякого свету. Деви Его болезни муки. Будь милосердный до нас и до всякого свету. Деви Его болезни муки. Будь милосердный до нас и до всякого свету. Будь честновечный, охвярую Тебе тело и кровь, душу и воскрес наимилейшего Сына
Христа, как мира просить за грехи наши и усякого свету, теля его полезной муки, пусть милосердный до нас и до всякого свету, теля его полезной муки, пусть милосердный до нас и до всякого свету, теля его полезной муки, пусть милосердный до нас и до всякого свету, теля его полезной муки, пусть милосердный до нас и до всякого свету, теля его полезной муки, пусть милосердный до нас и до всякого свету, теля его полезной муки, пусть милосердный до нас и до всякого свету, теля его полезной муки, пусть милосердный до нас и до всякого свету, теля его полезной муки, пусть милосердный до нас и до всякого свету, теля его полезной муки, пусть милосердный до нас и до всякого свету, теля его полезной муки, пусть милосердный до нас и до всякого свету, святый Божа, святый мощный, святый несмиренный, смилуйся над нами и над усим светом, святый Божа, святый мощный, святый несмиренный, смилуйся над нами и над усим светом, святый Божа, святый мощный, святый несмиренный, смилуйся над нами и над усім світом. Кров і вода, яка я випнула з найсвятейшего серця Єсуса, як кривиця милосердності для нас. Кров і вода, яка я випнула з найсвятейшего серця Єсуса, як кривиця милосердності для нас. Кров і вода, яка я випнула з найсвятейшего серця Єсуса, як кривиця милосердності для нас. Єсу, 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 святая сестра Фаустина, молися за нас. Akt пресвящения Батьковщины Божьей милосердности. Милосердный Боже, от своей великой любови до нас Ты створил свет, анелов и людей. Милосердный Иисус, про свое уцеловление, Ты стал одним из нас. Ты обвещал милосердно словом и учинком. Наибольшую милосердность до нас Ты выявил на крижи, где милосердность з'єдналася з Божою справедливостью. Ти застався з нами, як милосердність у костьолі, у святих сакраментах, особливо в сакраменті Евхаристії і покаяння, у Слові Божім, особливо в Євангелії. Ти спаслав нам, як лепший дар Отця Духа Святого, який просягує Твою справу у світі і все освячає. Сузираючи образ Твоєї милосердності і Тебе милосердно,
які знаходишся в найсвятейшем сакраменті, довіряємо Твоєї безмежної милосердності. Пане, довіряємо Тобі, але просим, щоб Ти умацовував наш надір. Сьогодні урочисто присвячаємо Твою милосердність всю нашу батьківщину. Наші сім'ї і нас самих. Окунаємо Твою милосердність всі грехи і всіх грешників нашої батьківщини. Особливо тих, хто далеко від Тебе, грехи наших сім'їв, батьків, матір, пожилих, одиноких людей, молоді і дітей, грехи п'янства, суженської неверності, забойства ненароджених дітей, распусти и всякие людские бедоты. Мы мощно сподеемся, что Ты пробачишь нам все это и умацуешь нашу слабую боль, как будучи мы были мощными. Обещаем, что в нашем штоденном житті будем робить учинки милосердности относно кожного человека, якому потрібна допомога у сім'ї, дома і на вулиці, у школі і на праці. Обещаем, что будем звертаться до суда Твоей милосердности, до святой споведи. Будем часто приймати святую комунію, у якої вдвоєна Твоя милосердність. Будем часто узиратися у обличчя Твоєї милосердності, успікаючи в серці, Єсу, довіряю Тобі. Обіцяємо давати інших при допомозі Твоєї милосердності. Будем молитися віночок до Твоєї милосердності. Третя година дня буде годиною милосердності для нас і для тих, кого ми будемо доручати Твоєю милосердністю. Милосердний Єсус, зверни увагу на нашу біду і убожство, духовне і фізичне. Зверни увагу на наші сім'ї, нашу батьківщину, на все чоловічество і весь світ. Єсу, рятуй нас, освяти весь світ і нас променями Твоєї милосердності перед справедливим гневом Отця. Маті милосердності, заступайся за нас. Богу вечному Тройцы, прославление и хвала, и Отцу и Сыну разом, Творцу вечного життя, Духу, что от них походит, на Отцу вечного святла. Молимся. Боже, проспасхальную таємницю Христа, Ти откупив всіх людей, заховай в нас право Твоєї милосердності, ко ми неспинно згадуючи таємницю нашого збавлення, удостоїлися отримати як кльон, раз Христа Пана нашого. Амінь. Господи,
одаренный, силами прославленный, распятивший сокровен, наш небесный тестамент. Христос воскрес, радости земля, радости житё триумфует. Голос твой подай, Беларусь моя, разом заспевай, аллилуйя. Будет песней родной, славцу привитать, радости безмежной славить. Бог верой годной, он ее мог знать, нас от вечной смерти избавить. Христос воскрес, радости земля, радости житё триумфует. Голос свой подай, Беларусь моя, разом заспевай, аллилуйя. Христос воскрес, нам любовь принес, Христос воскрес, нам любовь принес. Воздвигай почує, сам нас Бог радує, Христос воскрес, аллилуйя. Христос воскрес, радости земля, радости житё триумфует. Голос свой подай, Беларусь моя, разом заспевай, аллилуйя.